Криворізька міська організація «Арт-культура» була створена у листопаді, а нині вона вголос заявила про плани та завдання на майбутнє. Ця асоціація діє задля об'єднання освіти і підтримки працівників галузі, а також генерації культурних і мистецьких проєктів і заходів у нашому місті. Це навчання працівників культури і мистецтва нашого міста, це творчі креативні лабораторії, креативні індустрії, це нові івенти, це літні резиденції, це виставки, це конкурси, це фестивалі. Гостей презентації ознайомили з першими проєктами організації, а це «Прочитай про Кривий Ріг» для місцевих письменників, художників, бібліотекарів і фотографів, музичний хіт-парад «Art Voice», вернісажі перформанси «Open Air», освітня арт-платформа, а також проєкт, спрямований на підтримку ветеранів галузі культури. Дуже важливо, що створюється саме така асоціація, яка об'єднує всіх професіоналів за кожним напрямком. Ви разом зможете втілювати ті новітні технології, все те, що необхідно для сучасного існування будь-якого типу закладу культури. Нині в рядах асоціації представники галузі культури, громадські діячі, художники, краєзнавці, мистецтвознавці. Серед них і Віктор Горяєв, який переконаний, і знані художники, і талановиті початківці зацікавлені у тому, щоб у місті з'являлось більше виставочних майданчиків і мистецьких подій. Це дуже важливо, тому що чим культурні люди, тим життя буде краще, красивіше. У нас є талантливі художники, у нас є по-настоящему талантливі. І я сподіваюся, благодаря вот этому фонду мы будем показывать людей, будем показывать художникам, будем продвигать. Есть уже проекты, которые предусматривают уже выставки. Организация має партнерів, підтримка яких важлива на цьому шляху. У нас в городе очень сильный культурный фундамент. 3 театра, 10 дворцов культуры, художественные школы, музыкальные школы, студии. То есть фундамент сильнейший. И вот сейчас создание ассоциации, я уверен, даст очень серьезный толчок именно культурному развитию. Знаете, это там, где 1+1 будет не 2, а 1+1 будет 3. Двері і серце арт-культури відкриті для усіх, хто хоче долучитись до створення культурного і вишуканого міста, зазначають в асоціації. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Олексій Правицький. Цей день.